5 вантажівок з допомогою від Угорщини прибули до Закарпатського гуманітарного хабу. Підтримку надали в рамках угорської урядової програми «Угорщина допомагає». Угорщина запустила програму, що називається «Угорщина допомагає». Це урядова програма, мета якої – надавати допомогу у великих розмірах. Сьогоднішня допомога є частиною цієї підтримки. Станом на сьогодні, що ми доставили понад 50 каміонів. Це велика програма продовжує працювати. Окрім Закарпаття, ми працюємо вже в інших 7 областях України. Ми відкрили наше представництво у Львові, а також незабаром відкриваємо представництво у Києві, для того, щоб наша служба могла охопити ту територію України, яка вже звільнена. Завдяки розширенню нашої роботи ми змогли потрапити до міста Буча. Я особисто відвідав це місто, ми привезли туди допомогу. Також відвідав Запоріжжя, привезли туди 24 тонни допомоги. Наразі ми плануємо надати наступну допомогу Запоріжжю. Я би хотів подякувати керівникам українських міст та представникам органів державних та самоврядування, які з нами співпрацюють і допомагають у нашій діяльності. Область отримала гуманітарну допомогу від уряду Угорщини за участі програми «Угорщина допомагає» та екуменічної служби. Один із каміонів відправиться до Львову, ще один – на Запоріжжя. Інші залишаться на Закарпатті. Це от зараз медичне обладнання майже на 17,5 мільйонів гривень. І це саме ця вантажівка. Це медичне обладнання буде розподілятися по потребам по всій Україні. Крім того, що маємо 4 автівки засобів гігієни, харчування і та іншу гуманітарну допомогу. Медичне устаткування відправлять до бази спецмедпостачання, де гуманітарну допомогу розподілять між закладами охорони здоров'я. Крім медикаментів, сюди війшли і засоби для захисту медичного персоналу, і медичне обладнання, таке як інфузійні насоси, їх 600 штук. Також в вантажі є медичні сумки для надання невідкладної допомоги, як дітям, так і дорослим, і також лікарські медичні сумки і шовний перев'язувальний матеріал. Ну, ми раді, медики, цій допомозі, і вона буде розподілена серед закладів охорони здоров'я. Загалом з початку війни Угорщина надала близько 1,5 тисячі тонн вантажу.